Навіть в окупації ти можеш наближати перемогу. Передавай Збройним силам України дані про ворогів. Роби це обережно. Не наражай на небезпеку себе та близьких. Не став окупантам прямих запитань про їхні війська. Не проявляй агресії під час розмов. Знімай відео та фото, використовуючи прикриття чи схованку. Придумай заздалегідь легенду, що саме ти робив на цьому місці. Запам'ятовуй інформацію. Якщо записати необхідно, зашифруй у список покупок чи ліків. Надіслані фото, відео та повідомлення видаляй з телефона, не зволікаючи. Збережи перелік чат-ботів, якими можна передати дані. Головний бот розвідки. Є ворог. Stop Russian War Bot. Знайди зрадника. Росіяни створюють підробки офіційних ботів, тож перевіряй їх на справжність через програму BotChecker на сайті довідка.info. Будь очима спротиву.